материнство Жорж Санд раз по раз ускладнювало справу. Вона взяла на виховання молоду племінничку Огюстин Бро, гарну дівчину, з якою фліртував Моріс. В Огюстин був закоханий молодий художник Теодор Руссо, але Соланж розладнали їхні взаємини, відкривши очі Теодорові на стосунки між Огюстин і Морісом. Одне слово – болото. Болото й дрібноміщанські перипетії, які повинні були дуже вражати Фредеріка. Мадам Санд не дозволяла йому забирати голос у таких справах, даючи йому зрозуміти, що то його не стосується, що він тут чужа людина. Незабаром прилучилася до цього і справа одруження Соланж, котра буквально напередодні підписання шлюбного контракту з молодим сусідом раптом перемінила своє рішення і постановила вийти заміж за ординарного прихильника мадам Санд, скульптора Клезанже. В історії з цим заміжжям Шопен виявив куди більше розсудливості, ніж мадам Санд. Він був проти нього, але коли вже так сталося, визнав факт доконаним і намагався підтримувати з молодим подружжям нормальні стосунки. Мадам Санд не могла цього пробачити. Стала влаштовувати йому обурливі сцени. Вона і Моріс проводили із Соланж та її запальним чоловіком справжню війну. Шопен покинув Ноан у листопаді 1846 року, ще до тих сумних подій. Тим часом ніщо не вказувало ще на те, що він уже ніколи не повернеться до цієї домівки, яка мала таке велике значення для всієї його творчості. Сварки з Морісом з будь-якого приводу, домашні чвари, навіть із заслуг, набридли Шопенові. Але передусім він відчував, що його товариство стало обтяжувати мадам Санд, що він попросту став для неї обузою. Про кохання вони давно перестали говорити. Дружба була щонайменше сумнівна. Сердечний тон Шопена давно перемінився на іронію, сповнену гіркоти. Щодо ранкової зорі, натяк на ім'я мадам Санд Аврора, то велика імла була вчора. Сьогодні сподіваюся сонця. Всі її боготворять. Неубога, доброчинна. Замість зробити дочці весілля, дала 1000 франків для бідних своєї парафії, як у нас кажуть. Часом тільки говорить неправду, але ж це дозволено романістові. Отож, цей романістський звичай говорити неправду, а точніше оповивати правду в довгі пасма гарно побудованих фраз, запевне був причиною розставання з Шопеном. Але в той же час він затемнював ці причини, виставляючи їх щораз в іншому світлі. А в міру того, як сама мадам Санд починала вірити своїм словам і пристосовувати до них свої вчинки. Її заносять слово і перо. Гірко реагує на це Шопен, пишучи до своєї родини: «Для наших стосунків пера не вистачає». Їй же пера, фраз вистачало. У тогочасних екзальтованих жінок було узвичайно публічно добивати своїх коханців у романах з прозорими натяками. Мадам де Агу у своїй «Неліді» створила жахливий, несправедливий пасквіль на Ліста. Мадам Санд, намагаючись позбутися Шопена, написала свою «Лукрецію Флоріані», де під іменем князя Карла вивела Фредеріка. Ці дами вміли писати так, що портрети були схожі, кожний їх пізнавав, і одночасно смертельно ранили серця
відтручених чоловіків презирством і несправедливістю. В образі Карла, який був тим ввічливіший, чим більше відчував себе враженим, котрий своїм холодом прикривав свої незносні у співжитті вади, ревність і жорстокість, що протистояли шляхетній доброчинності Лукреції, котра, підкоряючись своєму пеликановому інстинкту, кров'ю годувала мерзенного князя і власних дітей, які були єдиними його суперниками, випнуто негативні риси характеру Шопена і приховано його достоїнства. Лукреція Флоріані була останнім цвяхом, вбитим у гроб їхньої дружби, їхніх взаємин. Шопен не подав знаку, як це його дошкулило, образило і принизило, але запам'ятав те глумлення найдорожчих почуттів задля сумнівної літературної вартості. Мадам Санд у своїй жорстокості дійшла до того, що прочитала вголос свій роман, ну, напевне, фрагменти, Шопенові у присутності Ежена де Лакруа. Гортензія Аллар з глибоким обуренням писала про цей твір. Мадам Санд представляє нам Шопена з огидними кухонними дрібницями і холодом, яких нічим не можна виправдати. «Я зазнав страшних мук під час читання цього роману», – пише Делакруа в одному зі своїх листів. «Мене однаково здивували і кат, і жертва. У мадам Санд не було і сліду сум'яття, а Шопен не переставав захоплюватися твором. Вийшли ми з ним опівночі. Йому захотілося провести мене, і я скористався випадком, щоб узнати його справжню думку. Чи не прикидався він у моїй присутності? Виявляється, ні. Він не зрозумів і надалі захоплювався переді мною цим романом. Чи може бути характерніше для Шопена сцена? Не могло бути, щоб він, такий дока в карикатурах, не пізнав себе в цьому романі. Але навіть своєму найближчому приятелеві не хоче давати в руки зброї проти жінки, котру колись кохав. І при тому йому соромно за неї, соромно за її дріб'язковість, за її бабську злостивість. І він приховує всі свої прикрі і змішані почуття, широко розводячись про достоїнства Лукреції Флоріані. Яка людина! Доказом того, що він пізнав себе і свою господиню в образах цього роману, є зітхання, що вирвалося в нього значно пізніше в одному із листів з Англії. «Ніколи нікого я не проклинаю, але такі незносні зараз мої муки, що, здається, було б мені легше, якби я міг проклясти Лукрецію». Увесь цей прикрий фінал мадам Санд овинула в такі сувої фрази, що іноді, читаючи ці папери, можна очманіти. 7 травня 1847 року вона питає Гжималу про здоров'я Шопена, про яке дійшли до неї недобрі звістки. Того самого дня вона нотує у своєму щоденнику: «Отже, я досягла 45 років, зберігши залізне здоров'я, зазначаючи короткого болісного недомагання, яке коштує мені заледве кількох годин спліну, що наступного дня розсіюється. Душа моя почувається досконало, і тіло так само. А наступного дня до мадмуазель де Роз'є: я хвора від занепокоєння, і голова мені йде обертом, коли я пишу ці слова. Я дуже страждаю, запевняю вас. Благаю, хоч кілька слів. Я не смію писати до нього, боюся занадто зворушити його. Боюся, що заміжжя Соланж дуже йому не сподобається».
а перед тим – до Моріса. «Ані слова не говори про це Шопенові. Що йому до того?» І ще до мадмуазель де Роз'є. «Я не можу зробити Шопена главою родини і вважати його сімейним радником. Мої діти ніколи на це не погодяться. Я втрачу всю свою гідність у житті». Але, незважаючи на це, до весни ще кружляють листи між Парижем і Ноаном, де мадам Санд проводить цілу зиму. Немає нічого боліснішого за ці записочки Шопена, щораз коротші, щораз іронічніші, щораз гіркіші. Але справа не кінчається поступовим завмиранням, як іноді вважають. Були ще й останні листи від мадам Санд до Шопена і від нього до неї. Ці болісні послання, що з вогню постали і в огонь обернулися. Але слід від них залишився. Вони мали бути страшні. Делакруа, котрому, незважаючи ні на що, Шопен показував прощальний лист своєї колишньої коханки і матусі, занотовує у своєму щоденнику 20 липня того ж року. Слід визнати, що лист був жахливий. Прозирають у ньому жорстокі пристрасті, довго стримуване роздратування. За контрастом, який був би забавний, якби не стосувався такого сумного предмета, час від часу літератор заступає жінку і розсипається у тирадах, почерпнутих з якогось роману чи філософської проповіді. А мадам Санд у той самий час, коли вона занотовує, що чудово почувається як фізично, так і духовно, рве на собі шмаття. Смертельно хвора. Я ламаю собі голову, чого немає листа. Нарешті отримую із сьогоднішньою вранішньою поштою листа Шопена. І бачу, що, як завжди, я стала жертвою свого глупого серця. І що тоді, коли я провела 6 ночей, не зімкнувши ока, непокоючись про його здоров'я, він займався злостивим думанням про мене і злостивими балачками про мене з подружжям Клезанже. Прекрасно. Його лист сповнений забавної гідності і проповіді цього чулого батька сімейства будуть для мене справжньою наукою. Але що найголовніше, мадам Санд писала до мадмуазель де Роз'є 25 липня, тобто через 5 днів по тому, як Делакруа записав у щоденнику, що лист мадам Санд був жахливий. Ось такі наскрізь фальшиві слова, призначені, певно, для декорування цієї гидкої справи, де екіпажі, чемодани, фортепіано були звалені в одну купу як непотрібний реквізит. «Дорога подруго, я занепокоєна, вражена. Вже багато днів я не маю вістей від Шопена. Навіть не уявляю, як давно, коли ж я в журбі, що вбиває мене, я втратила лік дням. Але надто довго вже, як мені здається, не маю я вістей». Загнати комусь стилет у серце, а потім бідкатися, що не пише і не приїжджає. Це вже занадто, навіть як на романістку. Примітивно кінчається ця історія, що мала бути така романтична. Шопен вийшов з неї зовсім розбитий. «Я мушу все ж таки закінчити деякі рукописи, перш ніж вийду звідси», – писав якось влітку Шопен рідним з Ноана, «бо взимку компонувати не можу. Зими бувають надто важкі. Особливо перша зима після від'їзду з Ноана. І, мабуть, ще гірша зима 47-48 років, коли я і здоров'я Шопена, не підправлене літнім відпочинком, починає підводити його по всіх статтях».
та й увесь триб його життя, позбавленого жіночої опіки, суперечив усім вимогам профілактики. Навіть здорова людина недовго це витримала б. То що вже казати про людину тяжкохвору? У квітні 1847 року вперше з'являється надзвичайно тривожна звістка. На завтра велю внести себе до Джейн. Шопен уже не може підніматися на верхні поверхи. Весь час він скаржиться на катар чи грип. Та незважаючи на це, він важко працює. А тим часом залишаюся тут, давати, як і раніше, багато невтомливих уроків у себе. Сьогодні я маю піти до Шефера, позувати для мого портрета і дати 5 уроків. Дуже зайнятий на всі сторони і нічого не роблю. «Буду кінчати», – пише він до родини. «Маю дати урок молодій Ротшильд, потім одній марсельці, а потім англійці, потім шведці, і прийняти о 5-й одну родину з Нового Орлеана, рекомендовану Плеєлем, потім на обід до Лео, ввечері до Пертвісів, і спати, якщо вдасться». Отже, безсоння. Які його причини? Передусім, прогресуюча хвороба. Організм Шопена відчайдушно бореться з туберкульозом. Серце і шлунок досить міцні і підтримують життя протягом довгих місяців. Навесні 1847 року Шопен пише, що його треба нести вгору по сходах, а живе ще 2,5 роки. За сучасних методів лікування йому зберегли би ще багато років життя. Тодішня ж медицина була безсила. Консультація і ліки, описувані Шопеном, справляють жалюгідне враження. Ну хіба ж можна назвати лікуванням нюхання гомеопатичних флаконів? Цілковита відсутність догляду за хворим сприяла прогресуванню хвороби. А спогади і відлуння минулого кохання і дружби викликали гнітюче самопочуття. Важкі були ці безсонні ночі. Наскільки важкі, свідчать про це листи до родини, в яких думка Фредеріка, кружляючи, раз по раз повертається до доброї пані з Ноана. Шопен старається затамувати ці гіркі спогади, забавляючи рідню або якими новинами. Але знову, достеменно, як у безсонну ніч, повертаються ці сповнені жалю і смутку вирази. Знову одержав сьогодні вість з Ноано. Здорові і знову переобладнують будинок. Люблять міняти, аранжувати, і Люсі, котра з ними звідси поїхала, також відправили одразу ж по приїзді, як мені пишуть. Отож, зі старих слуг, яких Єнджеєвичі бачили, немає вже жодного. Старий садівник, що 40 років був, потім Франсуаза, що 18 років була, зараз Люсі, що там народилася і в одній купелі з Соланж хрещена. І Шопена прогнали тому, що він зістарився, подумки добавляє він. Усе це від часу прибуття тієї кузинки, котра важить на Моріса, а він з цього користується. І знову схаменувшись, «Я зараз зовсім здоровий, це правда, як те, що я вас кохаю. Спокійний, наскільки можу. Хоч мушу вам признатися, що це безпутня заміжжя соль, котру я протягом 10 років бачив щодня і часто був посередником між нею і матір'ю, трохи прикре враження зробило на мене. Пані С. не зможе пом'янути мене в душі тільки добром, якщо оглянеться назад. І знову, ох, як важко заснути. Дивна істота при повному розумі. Якийсь на неї шал напав. Баламутить у своєму житті, баламутить у житті дочки. Задля власного виправдання вона хотіла б знайти звинувачення проти тих,
котрі добра їй зичать, котрі їй вірили, котрі нічого поганого їй не зробили, і котрих вона не може бачити коло себе, бо вони – дзеркало її совісті. Тим часом її опав дивовижний пароксизм матері, що грає роль кращої і справедливішої матері, ніж вона є насправді. Гарячка, на яку немає ліків. Грає роль матері кращої, ніж є насправді. Взагалі грає роль. Усе, що вона говорить, це тільки пусті слова й жести. Безсонними ночами, коли дошкуляє кашель і холодний піт заливає чоло, повертаються спогади цих слів та жестів. І бачиться, що все минуло, і вороття вже немає. Власне кажучи, особисте життя повністю програне. Шопен цілком певний цього. Ерзац, котрий він якийсь час мав за життя, підвів його. Це була лише паперова декорація. Всі, що його оточували, тільки грали роль. Правдивим було лише його серце. І воно зазнало багато ударів. З-під тиха, але вразливих. Хто ж міг би припустити, що ці удари спричинять смертельну рану. Після розриву із Жорж Санд він не міг уже починати нового життя. На нього чекала смерть, і нікого не було поруч. Ще у 1845 році він писав до Вітвіцького: «З тобою я міг би добре виплакатися». Хотілося йому виплакатися на чиїхось колінах, а коліна були Жорж Санд. Зараз і цих колін, за які хапався колись Гжимала, забракло. Вони також були із пап'є-маше. Він почувався, як звільнений гувернер. Не один з домашніх вчителів зазнав цього почуття. Наприклад, Жміховська чи Жеромський. Почувався, як удома, навіть втручався в особисті справи. Взагалі, був потрібною людиною в сім'ї. Аж раптом, певного дня, одержує останню платню і до побачення. Йому давали зрозуміти, що він чужа людина. В серці залишається почуття гіркоти і приниження. Усього цього зазнав і Шопен. У такому важкому становищі звертався він, очевидно, до земляків. Та не знаходив він у них підтримки. Не мав з ким добре виплакатися. Бо, мабуть, ні в кого не було в очах сліз на обіді в пані Дельфіни. «Котру більш, ніж кохаю», – писав він до родини. «Ні, на рауті у пані Калержі. По суті, вона добре грає і дуже великий успіх має у великому світі, достеменно паризькому. На прийомах у Чарторийських – вічна нудота. Тов'янщина, на превелике засмучення Шопена, вчинила спустошення в душі і розумі Міцкевича. Разом із Жорж Санд регулярно ходив він на його лекції про слов'янські літератури, з жахом помічаючи містичні збочення поета. «Чи може бути більше божевілля?» – говорив Шопен про тов'янщину. Його світлий, точний розум ані на хвилину не міг погодитися з концепціями тов'янського, так само, як і зі сповненої містики суспільною теорією П'єра Леру, друга й підопічного мадам Санд. Гжимала ж завжди був поглинутий більш чи менш комерцією. То виграючи на біржі, то знов зазнаючи фінансової кризи, будучи пошарпаний яким-небудь пройди світом.
дедалі самотніше стає Шопенові серед емігрантів. Ясь Матушинський давно в могилі. «В душі десь там мене кохаєш», – пише він до Фонтани, – «так, як і я тебе. А зараз, може, ще дужче, бо ж тепер ми ще більші польські сироти, і Водзінського, і Вітвіцького, і Плятерів, і Собанського немає вже серед нас». Фонтана скоріше довірена особа, ніж друг. Так само ставиться до Шопена, як одинець до Міцкевича. А решта – то такі, як Новаковський. Добрий, але такий бевсь, що нехай Господь милує. Вся Варшава, яка після придушення революції перетворилася на глуху, відрізану від світу провінцію, постає перед очима Шопена, коли він має справу з подібними бевзями, що прибувають з батьківщини. На думку про повернення до Варшави, він може тільки болісно посміхнутися. Одначе, я забув, що багато ще таких людей на світі у нас, котрі живуть, не знаючи, як, для чого і навіщо. Дивокувата постать провінційного композитора Новаковського стає для нього символом безпорадної, зубожілої економічно і культурно Польщі. Тому він любить нас всіх, як може. Я також помагав тут, як міг, але часто стукав у його душу, та ніхто не обзивався. А перука, яку зробив йому Дюран, прикриває велику порожнечу. Як же багато зараз в оточенні Шопена, таких, яким можна стукати в душу, марно чекаючи відгуку. І вже найбільше їх у великому світі, в якому Шопен буває за призвичаєнням, не бажаючи відокремлюватися від знайомих, які, він це добре знає, бенкетують на вулкані. Добре знав він силу і розмах революції 48-го року. Відчував, що це початок нової епохи. Він розумів, про що йдеться, і то не завдяки мадам Санди і соціалістам-утопістам, з якими вона мала контакт, і не завдяки мадам Деагу, соціалізм якої цілком заслуговував назву «салон-соціалізм». Знався він на обстановці завдяки контактам з польськими демократичними колами. Ми нічого не знаємо про ці контакти, але в надзвичайно стриманій кореспонденції Шопена є кілька речень, які досить виразно свідчать про них. Одним з найхарактерніших із цих речень є отой так часто згадуваний фрагмент листа, надісланого Фонтані до Нью-Йорка. Галицькі селяни дали приклад волинським і подільським. Не обійдеться це без страшних речей, але після всього цього буде Польща. Прекрасна, сильна, словом, Польща. Чудова ця фраза, як і взагалі весь лист, з якого вона взята. Несподівані обрії відкриваються тут так просто, і такий широкий обіймають край образ, як у тому знаменитому «Дольче сфогато» Баркароли. Відкриваються перспективи. І ми переконаємося, що Шопен хоч і дуже рідко висловлювався про політичні події та соціальні революції, а проте багато що розумів у механізмі цих подій, бодай чи не більше, ніж, наприклад, словацький. Щоправда, Шопен за своєю натурою був тісніше зв'язаний з життям, з народом, і при тому пройшов примхливе, але в кожному разі демократичне виховання у Жорж Санд. Звичайно, авторка Лелії не мала достатнього уявлення ні про подільських та волинських селян, ні про те, до якої міри ті страшні речі будуть страшними. Але впевнений тон у мові про революцію він запевне перейняв від своєї приятельки. Хоч і не вона його навчила, що
після всього цього, цієї революції, буде Польща. Прекрасна, сильна. Обидва ці прикметники входять у Шопена в саме поняття вітчизни. Прекрасна, сильна, словом, Польща. У цих небагатьох словах відображено те оптимістичне прояснення ночей, наскільки можна спокійних, безсонних, жахливо самотніх, присвячених спогадам, смутку, думкою, спрямованою в майбутнє, Шопен відгадував долю Польщі, залежну від соціальної революції. І що ж з того, що до Соланж, з якою залишався у добрих стосунках, він писав після народження у неї дитини: «Можете собі уявити, що мене більше радує народження вашої донечки, ніж народження республіки?» Адже він знав, що воно за республіка народжується, що вона мало чим відрізняється від монархії Луї Філіпа, і ці переміни зустрів байдуже. Його зірке око було звернене до галицьких і подільських селян, а вухо наслуховувало відлуння звідти. Яка ж твереза і слушна була поведінка Шопена у порівнянні з шаленством італійського легіону Міцкевича, або ж з містичною пропагандою роззброєння, розпочатою словацьким. Яке ж зріле це серйозне судження у порівнянні з переляком Зигмунта Красінського. Вражаючи спокійний, тверезий розум Шопена тріумфує в епоху весни народів. Звичайно, цей діагноз не був результатом рожевих мрій. Це плід важких роздумів у безсонні ночі, розмірковувань, що вирували в голові хворого митця. Світ здавався йому суцільними тортурами, як умираючому Гамлету. Але разом з тим він вірив у майбутнє вітчизни. Запевне, він знав приховані джерела її могутності і частково зумів закласти цю могутність у свої твори. Відав, де знаходиться найцінніша верства нашої землі. Протягом останніх років свого життя, від часу виїзду з Нуана, він майже зовсім не компонував. Але коли ночами перебирав своє багатство, усе те, що він пожертвував вітчизняному мистецтву, чоло його повинно було б прояснитися. Дихання вирівнювалося, і спадав сон на втомлене, струджене, змарніле і таке осамотнене тіло польського сироти. Його мистецтво, істинну вартість якого він, напевне, усвідомлював, було найбільшою його втіхою. Точніше кажучи, могло бути втіхою. Бо ж відомо, що кожний справжній митець нехтує мало не всі свої закінчені твори і рідко коли буває задоволений з того, що зробив. Закінчені твори вражають його недосконалістю форми і прірвою, що сяє між задумом і його втіленням. Але важко, одначе, думати, що у настільки тверезого і свідомого митця не було таких хвилин, коли його творчість поставала перед ним у пластичній формі, і він цілковито віддавав належне її масштабності і стрункості. Ця творчість, хоч вона й часто видається нам монолітом, єдиним пасмом, розподіляється проте на твори менш і більш досконалі. Шопен, очевидно, усвідомлював їх вартість. Не ту, що оцінюється франками чи гульденами, про яку так багато мовиться в листах до Фонтани чи Гжимали, а вартість безсмертну, як творів нового виразу і нової майстерності. Вражає передусім оте жорстке самообмеження фортепіанною дисципліною,
та оперування в тісному, але доведеному до найвищої досконалості колі піаністичної техніки. Хтось там сказав, що Ліст шукав у фортепіано оркестру, Шопен шукав у фортепіано фортепіано. Марення Ельснера і Міцкевича про оперу, хоч як вони намовляли його, Шопен збував знизуванням плечима. Припустимо, піддавшись цим намовлянням, він написав би оперу, наабияк зварганений текст на історичну тему. Як би виглядав у такий цибатий твір, про який жартома говорив Шопен? Аж страшно подумати. Могла б це вийти страшенна халтура, яка позбавила б нас, можливо, найціннішого внеску цього фортепіаніста до скарбниці світового мистецтва. Таких творів, як «Соната сі мінор», як «Полонез фантазія», як «Четверта балада», як «Четверте скерцо». Обмежившись лише фортепіанними композиціями, Шопен виявив величезну артистичну свідомість і знання самого себе, яким не кожен творець може похвалитися. «В обмеженні виявляється майстер», – каже Гете. І саме оця майстерність, самообмеження, є однією з найбільших мір майстерності і розуму нашого маестро. Тим-то і не хочеться нам вірити ні в які містичні злети фантазії, про які плели давні критики у своїх писаннях про Шопена. Ці злети фантазії мірялися дуже мудрою і суворою свідомістю. Ми можемо бути певні, що Шопен реалізував у своїх творах саме те, що намірявся реалізувати, оскільки у фортепіано він завжди бачив фортепіано. Щоправда, маркграф Кюстін сказав, це не фортепіано, це душа, і то ще яка душа. Слід також припустити, що одним із джерел прикрощів Шопена було те, що тоді загалом не розуміли значення тих його реалізацій. Гірка була та слава педагога і піаніста для того, хто знав, що він, передусім, композитор. Навіть такий прихильник творчості Шопена, як Роберт Шуман, безпорадно розвів руками перед сонатою сі мінор. Коли я програвав якось разом з Карлом Шимановським Шопенів «Ноктюрн» сі мінор, опус 62, номер 1, то десь на 60-му такті Шимановський зупинився і сказав, цього сучасники Шопена не могли зрозуміти. Це не могло їм подобатися. Те саме він сказав іншим разом про одну з мазурок. Величезний здобуток Шопена в галузі гармонії і композиції був зовсім ігнорований не лише сучасниками, але й протягом довгих років після смерті митця. Декотрі музикальні теоретики другої половини XIX століття вважали Шопена за щось вроді здібного дилетанта. Їм і в голову не приходило, що можна зіставити імена, так як це зараз часто робиться, Шопена і Вагнера. Опенський твердить, що в автора ноктюрнів немає жодного поєднання акордів, ніякої гармонії, які не зустрічались би в його попередників. Але величезне значення має тут зіставлення акордів. Частота вживання зворотів, раніше рідкісних, і передусім надзвичайно старанне відпрацьовування звучання акордних поєднань, завдяки чому звукові шати творів Шопена не тільки попереджують уже гармонію Вагнера, але й сягають значно далі, до музики імпресіоністів, які так багато завдячують шопенівській барві звука. Хтось сказав, що справжнє значення гармонії Шопена було відкрито близько 1900 року,
що не відповідає дійсності. Звуковий матеріал творчості Шопена, його мелодика і гармонія не відкрилися ще тогочасним дослідникам у всій своїй величі. Вплив музики Шопена, і цього не передбачали ще 50 років тому, дається в знаки зараз у творчості сучасних композиторів, і не лише польських. Ми ж сповна можемо визначити стосунок Шопена до взірців фольклору і все те, що він зачерпнув із прозорої криниці народної творчості. Піддаючись вбившому почуттю осамітнення і не знаходячи в собі сил для боротьби з хворобою, що підточувало його сили, Шопен при всій своїй тверезості розуму не завжди міг до кінця осягнути значення доробку, який він нам залишив по таким коротким житті. А може, в хвилини сумнівів і спокус шкодував, що не піддався на умовляння тих, що хотіли, аби він пішов шляхом справжньої величі, пишучи опери й ораторії. Чи сповна оцінював Шопен вартість своїх сонат, коли мучився над сонатою для віолончелі, яку то високо цінував, то знову закидав у куток? У праці про гармоніку Шопена Бронарський черпає приклади з усіх без винятку його творів. Уже в першому опусі і навіть раніше з'являється незвичність шопенівського звучання. Шопенівський акорд, неаполітанська секста, часте вживання нон-акордів і якийсь модуляційний неспокій. Так само і шопенівська мелодика з самого початку відзначається своїми особливими рисами. І шопенівський мотив, відкритий Міккетом, і секундовий мотив, про який пише Хибінський. Однак знову повернімося до думок Шопена в безсонну ніч, коли він порівнював свій варшавський доробок, з яким приїхав до Парижа, з нуанським доробком. Він відчував колосальну різницю. Це була така сама різниця, як між молодим, веселим, сповненим цікавості хлопцем, котрий проїжджав через заставу у Волі, і тим постарілим і розчарованим, худим денді, що задихався, кашлюючи на вологому від холодного поту простирадлі. «Я задихаюся і благаю вас щастя, яке тільки можливе», писав він до Соланж Клезанже в новорічну ніч 1847 року. Він згадував щасливі роки, проведені в Ноані. Але це щастя було підшите якимось страхом і занепокоєнням, коли вже серед спокійного оточення з'явився такий твір, як соната сі-мінор. Це приголомшуюча річ. Нагадує вона якусь надзвичайну раму, в якому композитор вправив написаний ним набагато раніше траурний марш. Твір, який грішить тим, що він переповнений нестримними почуттями. Центральна частина великої поеми стоїть на грані примітиву. Рятує його рама, яка й тому нібито примітиву надає серйозності, зворушення. Зрештою, звуки траурного маршу самим Шопеном перевантажені надміром почуттів, пов'язані у кожного з нас із найболіснішими спогадами, стають поемою смерті, відчаю і безсилля. Але ще до того, як марш зворушить нас своєю простою формулою «Мементо морі», «Пам'ятай про смерть», ми прослуховуємо першу частину сонати, подібної до кривавої балади, до того льоту валькірії, сповненого розширених звукових тріад, як у Вагнера, але наскільки ж трагічного. В
все тут валиться одразу, з перших акордів сонати, ще до того, як почнеться той лід. А яка ж тривога в другій частині, в скерцо, у тій ритмічній, гармонійній мінливості і в раптовому лунанні простої польської пісеньки, роздольної і протяжної, взятої землистого осіннього пейзажу десь там з околиць Коніна, Турка, Антоніна. Пейзажу так добре знайомого Шопенові і так різко контрастуючого, хоч би й з пейзажем чарівного Беррі. А після цього смертного маршу безсмертне обговорювання фіналу. Вічна загадка, вічний знак запитання, і музичний, і філософський. Цей гуркіт, чи порив вітру, чи віддалений грім, цей амузикальний фінал, що суперечить усім канонам монументальної класичної або сентиментальної романтичної музики. Довго стримуване дивацтво, шаленство, лють Шопена вибухають у цьому фіналі димом, що стелиться по стерні неясної гармонійної основи. Цей твір порушує пропорції справжньої музики, виривається за її межі. Може, через те й видається амузикальним. Шокує Шумана і Де Енді, який відмовляє йому в будь-якій вартості. Для нас він є якоюсь пекельною гоядою, каприччо, подібно до творів Гойї, що виходять за межі добра і зла, краси і потворності. Це один з найбільших витворів романтичної фаустівської культури. Тут наступають переміни в сценах його сновидіння. Соната сімінор розлягається, мов великий зелений романтичний пейзаж. У далині сірі скелі, водоспади. На першому плані смарагдові голубувато-зелені луки й лишайники. Великі прозорі бабки. І та погідність середньої частини Ларго, на яку можуть здобутися вже лише опечалені і вихололі серця. А потім баладний фінал. Хмари над скелями і луками і останній тріумфальний оклик валькірії, що вирнула з тих хмар. Мимоволі спадає на думку Самуель Зборовський словацького, також сповнений вагнеризмів «Аван ля летр». Того самого найтяжчого 1847 року і в тому самому місті проводив безсонні ночі й інший приречений. Як і Шопен, в сонаті сі мінор, а він спустив на землю валькірію. На гірській вершині, де світла берег і клекіт орлиний, блискавок шерех, там морське око над льодом зорить і стогне глибоко, як грім загримить. Міниться червоно-синім під райдух шарфами і озивається арфами під ключем журавлиним. Багато чого мали сказати один одному ці два чоловіки, що обманулися в коханні до однієї тієї ж жінки. Але вони знайомі лише наглядно і, сприймаючи зовнішні фактори за суть речей, відчувають взаємну антипатію. Померли вони в один і той же рік. Полишаючи романтичну картину, яку навіяв нам, на прикрість музикознавцям, великий твір Шопена, слід сказати, що його музика в сонаті сі мінор сягає своєї кульмінації. Зрештою, цей пластичний образ справді не повинен застосовуватися до шопенівського шедевра, оскільки найвищим досягненням сонати сі мінор
є, власне, те, що вона не виходить за межі музики. Як у фортепіано Шопен постійно шукав лише фортепіано, так само і в цій музиці він шукав тільки музику і зумів у чітко визначених межах заповнити музичний простір придивною конструкцією. А звичайно, під словом «музика» я завжди розумію конструкцію плюс вираз. А що Шопен так само розумів своє мистецтво, то ми не можемо застосовувати тут інших понять. Якщо інші шедеври Шопена, особливо чотири балади і баркаролу, можна порівняти із сонатою сі мінор, то вони програють у цьому зіставленні тим, що їхній зміст виходить за межі музики. Балади, ніби романтичні картини Гаспара Давіда Фрідріха, стоять на межі картини і поеми. Їх зміст руйнує межі музичної досконалості. Особливо стосується це загадкової балади фа мінор, що намагається бути спокійною, але під виглядом тихої мови вивергає потік тривожних модуляцій і різко мінливих чи неокреслених гармоній. Як же різняться інтерпретації початку цієї балади у Бронарського і в Лайхтентрітта? Це саме можна сказати і про баркаролу. Видно, це був улюблений твір нашого музики, бо він виконував його на останньому своєму концерті в Парижі і на концерті в Лондоні, який був його останнім публічним виступом. Це чудова композиція, що від самого надзвичайно звучного початку захоплює нас своїм чаром. І в усіх своїх вологих звучаннях і водяних пасажах вторгається в царину живопису. Це випередження Форей Дебюсі. І в тому стиранні музичних кордонів можемо вбачати лише одну подряпину на цій блискучій у своїй досконалості формі. Коли ми повертаємося в думці до попередніх років, то пригадується написана в 1840-41 році «Фантазія фа мінор», яка багатьма шопенознавцями вважається вершиною творчості композитора. А в ній немає сліду тих тривог і тієї втоми, які так виразно вчуваються у написаних майже в один і той же час останніх творах Шопена. Баркаролі, полонезі фантазії, сонаті для віолончелі і двох останніх ноктюрнах. Але ж саме ця втома, ця тривожність останніх творів роблять їх одкровеннями. Справляють таке несподіване враження на слухача, котрий, будучи захоплений їхніми музикальними ідеями, глибше оцінює зворушливу людяність цих творів, вершин геніальної музики. Але, незважаючи ні на що, ночі Шопена сповнені тривог. Життя швидко минає, попросту протікає між пальцями, і Фредеріка охоплює страх перед пусткою і забуттям. Він добре знає, що після страшних речей буде Польща. Та разом з тим, добре знає він і те, що до цього часу він уже не доживе. А може, про нього забудуть у цій новій Польщі? Може, він їй не потрібний буде? Із того остраху постає хвилююча пісня, один з найбільш болісних творів Шопена і в той же час один з останніх. З гір, де вони під гнітом хрестів знемагали і землю обітовану зором обіймали, на них небесне проміння лилося, до якого знизу їх плем'я тяглося.
самі ж вони у Юдольту не зійдуть, радощів земних ніколи не зазнають, і, може, навіть в забутті сконають. Надзвичайно характерне для останніх років Шопена опрацювання саме цього безнадійного тексту Красінського, поета-аноніма, як іще говорять і пишуть про нього. Саме останній рядок розкриває найглибшу турботу самотнього митця – страх. Страх, що відірваність від суспільства прирікає його на забуття. Звертає на себе увагу і те, що Шопен в останньому рядку своєї пісні двічі повторює слово «навіть» з відчуттям страху, а далі тричі кладе слово «забутті» на відчайдушну музикальну фразу, що на септіму злітає вгору і закінчується повільним мордендо, яке живо нагадує найгеніальнішу пісню Шуберта «Двійник». Та й взагалі вся пісня Шопена написана в шубертівській манері, і в порівнянні з його іншими піснями є твором набагато глибшим, позначеним могутнім меланхолійним виразом. Беручи до уваги те, що це одна з останніх мелодій Шопена, і що вона вилилась на папір після від'їзду з Ноана, нам важко буде здогадатися, про що думав ночами Фредерік у той поганий 1847 рік. Буває так, і то часто, що під кінець життя великої людини біля її постелі з'являється несподіваний ангел-хранитель. Його роль найчастіше обмежується допомогою хворому в останніх зусиллях, облаченням покійника в траурні шати і клопотами біля сувенірів, що залишилися після нього. До функції такого ангела належить також влаштовування поминальних молебнів у роковини смерті і покладання квітів на могилу поета, музики, художника. Таким ангелом смерті стала для Шопена його шотландська учениця міс Джейн Стірлінг. Джейн Стірлінг нагадує літературну героїню з якогось дуже сентиментального, але сповненого благородства роману. Ми не хочемо дивитися на неї так, як, може, подивився б на неї Дікінс. Але й не назовемо її також молодою особою, як це робить Генч. Їй було 45 років, коли помер Шопен. Це була стара діва, типова англійка тих часів, а в міру сентиментальна, а в міру екзальтована і нафарширована Біблією. Але вона мала золоте серце. І при тому надзвичайну делікатність почуттів. Належала вона до жінок, які добре пам'ятають про найменші подробиці, що полегшують життя чоловікам. Це рідкісний тип, і через те дуже цінний. Опіка Джейн Стірлінг здійснювалася майже непомітно, хоч часом доброчинність міс Джейн, як і її сестри, дивакуватої місіс Ерскін, трохи знуджувала Шопена. Трагедія почуттів без взаємності полягає завжди в тому, що вони викликають роздратування, смішать і нарешті знуджують. Міс Стірлінг була дуже нещаслива істота. Не підлягає сумніву, що її кохання до Шопена було одним з найсильніших, найглибших і найтриваліших почуттів, які збуджував наш композитор. Не належало воно до виняткових чи екзальтованих на романтичний кшталт. Не нагадувало полум'я. Скоріш за все, воно було б більш зрозуміле для нас і більш нам сучасне. Міс Стірлінг
наголошувала на тому, що вона не англійка, а шотландка. І відшукувала споріднені риси, які зв'язують два народи – шотландський і польський. Безсумнівно, любов Стірлінг до Шопена сприяла зростанню нашого інтересу до Шотландії. І ми охоче відвідали б ті її місця, де побував Шопен влітку 1848 року. І полюбувалися б замками, які так пластично описує він у своїх листах. Цілком ясно одне. Ні міс Стірлінг, ні її сестра місіс Ерскін, ані на йоту не мали шотландської скупості. Великі матеріальні достатки обох цих жінок і, здається, усієї родини, дозволяли їм часто, делікатно виявляти увагу їхньому приятелеві, великому митцеві, а після його смерті – родині, особливо улюбленій сестрі Фредеріка Людвіці Енджеєвич, з котрою міс Стірлінг заприязнилася так сердечно, як раніше з Жорж Санд. Вплив обох шотландок, очевидно, спричинився до того, що Шопен почав думати про виїзд до Англії. Цей виїзд був обдуманий і запланований ще задовго до вибуху лютневої революції 1848 року. Тому не можна його пов'язувати з політичними подіями. Пані Юстина пише синові 5 березня, а вісті з Парижа до Варшави доходили не швидко. Кур'єр повідомляв, що ти даєш концерт, а потім одразу ж виїздиш. Передусім, ці жінки переконали Шопена, що в Лондоні він зможе заробляти на лекціях більше, ніж у Парижі, і що лондонський вищий світ, якого вони, до речі, майже не знали, постійно проживаючи або в селі у Шотландії, або в Парижі, буде більш благодатним тереном для мистецтва і педагогіки Шопена, ніж Париж. Напевне, було багато причин, які змусили Шопена до виїзду. Потреба більшого заробітку і прагнення мати учнів з багатого паризького середовища, яке перед лицем революції перебралося за канал. Та зрештою, і це, мабуть, привід чи не найважливіший, оте почуття занепокоєння властиве всім смертельно хворим людям, а особливо туберкульозником. Оте переконання, що десь інде буде йому краще, що стан його здоров'я поліпшиться, що він виздоровіє. Відомі задуми подорожі, які плекають помираючі сухотники. Шопен не лише задумав таку подорож, але навіть здійснив її. Вчинок цей суперечив здоровому глузду. Все тут було для Шопена вбивче, і клімат, і спосіб життя, і далеко подорож на північ, і відсутність, крім шотландок, будь-якої близької людини на цій пустелі, якою була для нього Англія. Була, напевне, ще й інша причина, найглибша і найбільш прихована, якою Шопен, може, навіть і не усвідомлював, а може, навіть не хотів цьому зізнатися. Одначе втрачена дружба із Жорж Санд та її вчинки по відношенню до нього боліли йому дуже. І йому, напевне, здавалося, що в Англії не так безнадійно виглядатиме його особисте життя. Хоча він писав до Гжимали: «Говорять, що я одружуюся з міс Стірлінг, але, мабуть, я швидше оженюся зі смертю». Отже, подорож до Англії обернулась для нього великим самообманом і вела до розчарування, на яке не було ліків. Справа Соланж також боліла йому. Вийшовши заміж, вона поїхала на південь до батька, а Клезандже, глупоти якого не переносив Шопен, сидів у Парижі, шукаючи заробітку. Клезандже ненавидів Шопена, як твердить Джейн Стірлінг. Шопен засуджував його за те, що він залишив Соланж саму.
А в лютому 1848 року Соланж народила доньку. Через кілька днів дитя померло. Листи Шопена до Соланж свідчать про його глибоке почуття до неї. Його лист, написаний після смерті дитини, це шедевр делікатності почуттів і стриманості їх виразу. Засмучений, хворий, роздратований, митець зберіг найглибшу якість свого характеру, якою так захоплювалися всі, хто знав його ближче. Соланж – це емоційний зміст його життя взимку 1848 року, яке Шопен проводить у Парижі. Від тих самотніх роздумів і того, що говорив сам собі Шопен, він хотів утекти, хоч знав, що від цього втекти неможливо. Соланж була темою останньої розмови Шопена з Жорж Санд. Сталося це 4 березня 1848 року. Шопен наніс візит мадам Марліані. Виходячи від неї, він зіткнувся з авторкою Лелії. Повідомив їй, що вона стала бабунею. Соланж сповіщала матір про цю подію листом у Ноан, але вона була в Парижі і нічого не знала. Коли, обмінявшись кількома словами, мадам Санд спробувала надати розмові більш довірчий тон і почала випитувати Шопена про здоров'я, він відповів холодно і зараз же попрощався. Це була їхня остання зустріч. І яка ж знаменна. Обидва актори цієї драматичної сцени залишили нам її описи, які, о диво, в основному збігаються. Соланж стала між ними глухим муром. Перед від'їздом до Англії Шопен пережив ще одну пригоду. Дав свій останній концерт у Парижі. Весь вищий світ зібрався на цьому напівофіційному концерті, якби прощаючись з митцем та й з усім попереднім трибом життя. Адже концерт відбувся 16 лютого, менш як за тиждень до революції. Останній паризький концерт Шопена був драматичною подією. Писалося про нього багато, але зовсім в іншому світлі, ніж про перший виступ Фредеріка у цьому місті 17 років тому. На концерті були тільки друзі в лапках. Кидаючи погляд у зал, Шопен бачив знайомі обличчя, але не додало це йому сил. Після виконання програми він майже знепритомнів в артистичній. Грав він свої шедеври – «Колискову», «Баркаролу». «Колискова» – це вершина музикальної форми. 16 варіацій на тлі незмінного баса. Перш ніж він назвав цей твір «Колисковою», додавши перших два такти, він просто називав його «Варіанти». Разом з тим, це поетична картина розмови, осяяна сонячним світлом, ніби змальована імпресіоністом, де первісний кшталт мелодії в народному дусі нагадує вона так само, як і подібна мелодія «Колискової» з короля Рогера Шимановського, відому пісеньку українських няньок. Обволікається щораз іншим німбом, перейнятим веселковими променями. «Баркарола» – це один з найважливіших творів Шопена. Довгий час нехтуваний піаністами, а потім часто і з великою любов'ю виконуваний ними. Зворушливо і дуже влучно висловлювався про неї Равель. Присутні на цьому концерті Шопена розповідають, що, закінчуючи «Баркаролу», він стишував гру і дві останні октави взяв піанісімо. Хоч у друкованому виданні її бачимо тут три форте. Що спричинило цю зміну твору? Що раптом найшло на Шопена під час виконання? Є багато свідчень і описів
гри композиторів, яких висловлено чимало капризних оцінок. В одному лише згодні описувачі шопенівської гри, а в тому, що в ній було щось надзвичайне. «Ті, що слухали Шопена, – пише Джордж Матіас, один з його учнів, – можуть сказати, що ніколи опісля не чули чогось подібного. Його гра була, як його музика. Яка легкість, майстерність, яка могутність, так, яка могутність. Але це тривало протягом небагатьох тактів. Цей чоловік увесь тремтів. Фортепіано оживало і жило найінтенсивнішим життям. Інструмента, який ми чули під час гри Шопена, ніколи не існувало. Він ставав таким під його пальцями. Бальзак писав до пані Ганської: «Цей чудовий геній є швидше вразливою душею, ніж музикантом». Стефан Геллер каже: «Це було дивовижне видовисько. Бачити, як його малі руки розтяглися і охоплювали третину клавіатури, наче писок змії, що поглинає кролика». У «La Gazette Musicale» з'явилася сповнена захоплення рецензія. «Легше розповісти вам про виявлений йому гарячий прийом, про вибухи, причиною яких він був, аніж проаналізувати, розкрити таємницю виконання, яке не має собі рівних на нашому зеленому падолі». Незважаючи на велику кількість таких і подібних до них свідчень та описів, ми не маємо докладного поняття про манеру гри Шопена. Тим більше, що інші слухачі підкреслюють надмірну делікатність цієї гри, її ефемерність, надто вже нематеріальну. В кожнім разі у цій грі було щось надзвичайне. Цим концертом Шопен, сам того не відаючи, прощався з Парижем і його публікою. Слід визнати, що ця публіка була вірна йому, обожнювала його і обдаровувала його любов'ю. Але ця публіка становила вузьке коло вибраних. На останньому концерті було 200 осіб, список яких проглянув сам Шопен. Не настав ще той час, коли Шопеном стали захоплюватися широкі маси слухачів. Через кілька тижнів після того концерту Шопен у супроводі слуги-італійця, який переконав свого хлібодавця, що вільно говорить по-англійськи, відправився в Лондон. Прибув він туди, відпочивши в Дуврі у Страсний четвер. На Великдень він одразу ж відправився до Пертюї, своїх паризьких друзів, котрі виїхали до Англії у почті вигнаного Луї Філіпа. Після свят почалася та мука Фредеріка, яка називається англійською подорожжю. Важко уявити собі щось печальніше. Милі шотландки заопікувалися ним дуже уважно. Знайшли помешкання, коней, перші лекції. Не забули навіть про шоколад, про який колись так дуже турбувалася Жорж Санд. Але вони хотіли похвастатися великим маестро і втягували його в своє світське життя. Мої шотландки добрі, милі, але часом зануджують мене аж страх. Мої поштиві шотландки такі нудні, що, боронь Боже, не знаю вже, що й робити. Добрі мої пані шотландки багато мені тут дружньої уваги приділяють. Завжди їм у них, якщо не в світі. Але вони звикли метушитися і цілими днями байдикувати і трястися в поїзді по Лондону з візитними карточками, і хотіли б, аби я всім їхнім знайомим наносив візити. А я ледве живий. Оце рефрени з лондонських листів пана Фредеріка.
вони по доброті своїй задушать мене, а я з чемності не опиратимусь. Лондон вражає своєю відокремленістю, своїми просторами. Інший, незнаний світ відкривається Фредерікові в цьому місті. Але занадто він хворий, занадто збайдужілий до життя, аби мати бажання пізнавати щось нове. Він відгороджується від цієї дійсності. «Однією ногою я стою у вас», – пише він до родини, – «другою – в Парижі, а в Лондоні мене немає». І здоров'ям стає щораз гірше. Майже в кожному листі він згадує про кровохаркання. І все ж таки Шопен часто виїздить, і за всім цим криється нещасне прагнення заробітку. І в цьому відношенні настає велике розчарування. Англійці – народ комерційний. Витрати їм не до смаку. Вони рахують кожен гріш. Їм невідомий артистичний снобізм, такий характерний для французів. Музика для них – те саме, що срібло чи порцеляна на столі під час вишуканого прийому. На справжній вартості великої музики ніхто не знається. «В середовищі буржуазного класу, – пише Шопен, – потрібне щось дивовижне, механічне, чого я не вмію. Вищий світ, що вояжує, пихатий, але освічений і справедливий, якщо придивляються, тобто якщо зволять помітити. Але його розривають на частини тисячі речей. Так він занурений у скуку благопристойності, що йому все одно, хороша це чи погана музика, коли він мусить від ранку до ночі слухати її. Бо тут виставка квітів з музикою, обіди з музикою, благодійні базари з музикою. Моїх колег-савойців, чехів, як псів. І все це перемішано. Музика Шопена абсолютно неспроможна зворушити цих людей. Вона не може дійти до них. Ще гірше на селі. Мистецтво тут – це малярство, різьбярство, архітектура. Музика – не мистецтво. І якщо скажеш «митець», то англієць подумає, що маляр, архітектор чи різьбяр. А музика – це професія, а не мистецтво. І жодного музику митцем тут ніхто не називе і не пропечатає. Бо їхньою мовою і в їхніх звичаях це щось інше, а не мистецтво. Це ремесло. Звичайно ж, винні в цьому музиканти, але спробуй змінити такі речі. Грають усіляку, аби ще цю задосконалість. А розучувати пристойні речі – це сміх. Леді Ха, одна з перших великих тутешніх дам, в замку котрої я провів кілька днів, гранд-дама, вважається тут музиканткою. І ось одного разу після мого фортепіано і розмаїтих співів інших леді-шотландок приносять щось на кшталт акордеона. І вона дуже серйозно починає грати на цьому інструменті жахливі мелодії. Що ж ти хочеш? Тут кожному створінню, як мені здається, не вистачає клепки. Княгиня Пармія говорила мені, що одна свистіла їй під акомпанемент гітари. Ті, кому відомі мої композиції, простять мене. Зіграйте мені це друге зітхання. Дуже люблю ваші дзвони. Кожне враження кінчається на «Lake Water», ніби тече вода. Ще не було жодної англійки, якій я грав, щоб вона не сказала «Lake Water». Всі дивляться на руки і всією душею грають фальшиві ноти. Оригінали нехай Бог милує. У цьому місці карикатура. Це один лорд у комірці і в крагах заїкається.
Тут друга карикатура. Це герцог у полірованих чоботях зі шпорами, а в лосових штанях і зверху щось на зразок шлафрока. Розчарування щораз гірше. Не вдається подолати і матеріальну скруту. Але чого тут не так багато, як кажуть, так це гіней. Брешуть дуже. Як тільки чого не хочуть, то зараз же на село їдуть. Одна моя учениця вже виїхала на село, не заплативши мені за 9 уроків. Цими уроками вони легковажать, аби лиш показатися у модного вчителя. Вражає Шопена скупість, дріб'язковість, прагнення до визиску, яке в Парижі проявляється не так відкрито. Дратує його тут також відверте міряння всіх вартостей грошима. «Так, усе тільки на фунти беруть», – пише він до родини. Нарешті і сам він напівжартома, напівсерйозно піддається цьому. Стара Ротшильд допитується в мене, скільки я коштую, бо якась дама, яка мене слухала, питала про це. Оскільки Сузерленд дала мені 20 гіней, і Броудвуд, на фортепіано котрого я граю, визначив у цю суму мою ціну, то я й сказав 20 гіней. А вона, видно, поштива і добра. Каже мені на це, що я граю дуже добре, то правда, але радить брати менше. Бо в цьому сезоні треба бути більш поміркованим. Справді, сезон 1848 року відзначався досить сумнівним пожвавленням. В Англії було повно вигнаних королів. Луї Філіп, князі Парми, князі Лукки. Всі вони перебралися на острів. З материка долинають грізні відлуння. Шопен добре усвідомлює, що то значить. Хоч ні він, ні поштива Ротшильд не бачать, до чого йдеться в Англії цього знаменного року. Але Шопен інстинктом відчуває історичний момент, хоч і пише, тут спокійно. Ірландські справи, так само, як і чартистські, не тривожать. Не такі-то вони вже серйозні, як це здається. Він піддається тут ілюзіям перспективи. Зблизька здаються малими ці справи, які насправді є великими. Шопен, очевидно, не розумів, під який момент опинився він в Англії. Для з'ясування цієї доби подумаємо про те, що в той час, коли Фредерік перебував у Лондоні, коли смутно і марно блукав він по шотландських містах і замках, Чарльз Діккенс працював над Давидом Копперфільдом, який вийшов у світ 1849 року. Отже, Шопен потрапив до діккенсівської Англії, але не в епоху Піквіка. Англія Давида Копперфільда – це Англія, котра пройшла через випробування потрясаючого закону про бродяг, через чартистський рух, перший масовий самостійний політичний рух пролетаріату, яка під час поразки чартистів, що припала на 1848 рік, а також скориставшись з ледве вибореної відміни зернового закону, випливала на відкриті води тріумфального розвитку промислового капіталізму. А вкрита мережею залізниць, якими Шопен користувався тут уже у всіх своїх подорожах, промислова Англія, пролетаріат якої домігся уже перших поступок капіталу щодо праці жінок та дітей, була державою значно передовішою за Францію. Сезон, у якому поштива Ротшильд радила Шопенові бути поміркованішим, був сезоном угасання надій визискуваних класів. Але разом з тим це був початковий період, кажучи словами Енгельса, безпрецедентного розквіту британської промисловості й торгівлі. Все це було Шопенові зовсім чуже. Він не усвідомлював цих перемін. Але англійські економічні, звичаєві, світські і суспільні стосунки вражали його на кожному кроці.
він страждав від цього. В молодій, іще й закоханій у принца чоловіка королеві, збереглося щось від першого радісного періоду свого панування. Але саме тоді минуло 10 років відтоді, як вона вступила на трон. Починалася вже нудність благопристойності. Царство лицемірства і ханжества. Кажучи словами Мортона, з 1848 року починалася вікторіанська епоха у повному розумінні цього слова. Для людини такого покрою, як Шопен, прикмети тієї епохи були разюче неприємні, нудні, сковуючі і клопітні. Англійський вищий світ, який почав формуватися із представників промислового капіталу, про що підсвідомо раз у раз свідчать листи пана Фредеріка, шокував його всюди, відмовляючи йому в титулі митця, питаючи, скільки він коштує, оцінюючи його музику. Примітка. Після виходу в світ першого видання цієї книги її автор отримав листа від відомого шопенознавця Артура Хедлі, якому було таке зауваження. «Єдине, з чим я не можу погодитися у вашій новій книзі, це ваше судження про музикальне і інтелектуальне життя Англії у 1848 році, що ґрунтується на поглядах самого Шопена, який абсолютно нічого про те не знав, та, будучи смертельно хворий, нічого й не хотів знати. Я далекий від того, щоб докоряти з приводу цього нашому бідакові, великій людині, котра не знала мови і не здатна була зрозуміти, що навколо неї діється. Все це сумне. А зрештою, скільки ж суперечностей в самих листах Шопена? Він майже нічого не знав з Бетховена. У Парижі, він сам про це говорить, Бетховена не грали. А в Лондоні 1848 року він міг почути всі його симфонії, квартети і так далі. А втім, самому Шопенові здається, що лише в Бірмінгемі можна було б виконати великі хоральні твори Ельснера. Якби наш Шопен запитав Вебера, Бетховена, Мендельсона і так далі, яке було музичне життя в Англії, у нього склалася б зовсім інша думка. Бетховен на смертному одрі розповів би йому ще щось про це. Тому по кількох тижнях перебування в цій атмосфері Шопен починає подумувати про повернення до Франції. Було б тільки що їсти на зиму. Ось що його тривожить. Отже, він мусить залишитися тут, аби розстаратися грошей. Але це було важко. В Лондоні він ще має такий-сякий успіх, але заробітки мізерні. В серпні він виїжджає по Шотландії. Через Едінбург добувається до замку Колдерхаус, що належав швагрові поштивих шотландок лордові Топіхенові. Сільське життя шотландського поміщицтва не дуже йому відповідало. Добрі шотландки таскають його від замку до замку і скрізь той самий стиль побуту, скрізь ці довгі посиденьки панства після обіду, де він мусить дивитися, як розмовляють, і слухати, як п'ють. Оскільки він почувався тут так самотньо, то пише багато листів до Гжимали, Гутмана, до вірного Франшо Мес та інших паризьких друзів, а також до Соланж, до родини, завдяки чому ми маємо величезну кількість подробиць з його перебування в Англії. Вимальовується вельми печальна картина. Стан здоров'я Шопена погіршується. І що найтрагічніше, з'являється апатія, депресія. Давніше долати напади хвороби допомагали йому тверда воля до одужання, прагнення життя, творчість. Творення вирвало його з хвороби на мальорці. Тепер він уже не мав такої сили волі. Старий Шопен, хоч і був туберкульозником, прожив до 75 років. Фредерік зрікається життя.
смерть надходить швидким кроком. І злий я, і смутно мені. І обридають мені люди своїми надмірними опіками. Ні відпочивати, ні працювати не можу. Почуваюся самотнім. Самотнім, хоч мене й оточують. Далі 7 рядків ретельно затушовані. Незважаючи на упадок сил, він дає ще концерти в Манчестері, Глазго, Едінбурзі. Про своє життя в Манчестері Шопен пише: «Мешкав я на селі, бо в місті багато диму. Всі багаті мають житло за містом. Жив я у доброго швабе». В Единбурзі він зустрів Марцеліну Чарторийську з чоловіком і сином. Поліція Меттерніха наказала княгині покинути Відень у той бурхливий рік, і вона подалася до Англії. Чи зустріла вона тут свого кузена Станіслава Ворцеля, невідомо. Потім Шопен знову їздить із замку до замку. «А як тільки десь трохи призвичаюсь, – пише він, – так знову кудись інде треба їхати, бо мої шотландки спокою мені не дають, тільки по мою душу приїздять або по родичах возять. Часом завозять у такі глухі закутки, як Пертшир, звідки Шопен пише: Пертшир, неділя, ані пошти, ані залізниці, ані екіпажа, навіть для прогулянок, ані човна, навіть собаці не свиснеш. Звичаї цієї країни втомлюють його страшенно. Рефрен «самотній, самотній, самотній» повторюється, напевне, без кінця. Особливо тоді, коли ото «несе мене по сходах мій добрий Даніель до спальні», роздягає, вкладає, залишає свічку, і вільно мені дихати і марити аж до ранку. Добрий Даніель – здоровий молодий селянин. Це той єдиний контакт з життям, як в смерті Івана Ілліча, Льва Толстого, робітник, єдина особа, присутність якої переносить умираючий. Хоч якась правда в цьому штучному, умовному світі, як у ляльковому театрі. Іноді лише втішається зустрічами з поляками. Лікар Ліщинський в Едінбурзі, Чарторийський. Я трохи ожив під їхнім польським духом. І цими безсонними ночами до нього, затруюваного творчою неміччю, знову повертаються докучливі спогади. Наприкінці ділового листа, що стосується його можливого повернення до Парижа і квартири на Орлеанській площі, зненацький крик душі: «Я ніколи нікого не проклинав, але так мені зараз тяжко, що, здається, було б легше, якби я міг проклясти Лукрецію. Соль я вічно жалітиму». Мати і дочка впилися йому в серце терновою колючкою, яку не сила видерти. Але ж, запевне, і там страждають, тим більше, що, певне ж, старіють зі злості. Цього разу Шопен помиляється. Не знає він іще мадам Санд. Вона належить до тих істот, яким страждання чуже. Через це вона й не може стати великою письменницею. Вона лише романістка. Зате в Парижі пішов поголос про те, що Шопен одружується з міс Стірлінг. Таке, певно, вимарила собі гарна стара діва. Шопен знизує плечима на ці плітки. Та все ж таки ми зобов'язані їм появою одного з найбільш зворушливих листів Шопена, надісланого з Единбурга к Жималі. Ось його закінчення. «Мої поштиві шотландки, яких я вже кілька тижнів не бачив, сьогодні будуть тут. Їм хотілося б, щоб я ще товкся по шотландських палацах і тут, і там, і скрізь, куди мене просять.
добрі, але ж такі набридливі, що нехай пан Бог боронить. Щодня одержую листи, але на жоден не відписую. І тільки-но десь з'явлюся, так і вони за мною притягнуться, якщо зможуть. То хіба це навело кого на думку, що я женюся? Адже потрібен якийсь фізичний потяг, а та, що не одружена, дуже схожа на мене. То як же цілуватися із самим собою? Дружба дружбою, я це виразно сказав, але ні на що інше права не даю. Якби я навіть міг у когось закохатися, хто також кохав би мене, якби мені хотілося, то все одно б іще не женився, бо ми не мали б що їсти і де сидіти. А котра багата, шукає багатого. А якщо вбогого, то не хирлявого, а молодого, гарного. Двигати біду вільно самому, але вдвох – то найбільше нещастя. Я можу здохнути в шпиталі, але не залишу по собі жінку без хліба. Зрештою, марне, я тобі все це пишу, бо ти ж знаєш мою думку. Закреслення. Отже, про дружину я зовсім не думаю, а лише про домівку, про матір, про сестер. Нехай їм Бог допоможе зберегти силу духу. Але де ж запропастилося моє мистецтво? А де я змарнував своє серце? Закреслення. Ледве що пам'ятаю. Ну і ще, як співають на батьківщині. Цей світ іде мені якось мимо. Я забуваюся, не маю сили. Закреслення. Якщо трохи піднімуся, то падаю ще нижче. Я не скаржуся тобі, але ти питався, то я тобі й пояснюю, що ближче мені до гробу, ніж до шлюбного ложа. Розум мій досить спокійний. Закреслення, серед якого можна розібрати два слова. Мені байдуже. Ніколи після штутгартського щоденника не виливав Шопен стільки визнань і почуттів у словах і на папері. Там була раптовість етюда, тут інтимний смуток прелюдії чи ноктюрна. І своєрідна відповідь усім тим біографам митця, котрі наново починають боротися з польськістю Шопена. Так, наприклад, Анрі Коре, відомий паризький музикальний критик, усю свою монографію про нашого композитора присвячує доказам, що Шопен не відчував і не думав по-польськи. Звичайно, було б глупством вважати етюд ля мінор за сибірський вітер чи вбачати в баладі фа мінор розповідь про трьох будриців. Але не можна вихлюпувати з купелю воду разом з дитиною. Зв'язок з Польщею, з польськістю не полягав на ілюстративному відтворенні в музиці патріотичних сценок. Був він найглибшим, найістотнішим зрощенням з життям народу, яке виражалося не в зовнішньому блиску, а в самій суті творчості Шопена. І розрив цього зв'язку, відсутність контакту з Польщею підтинали коріння не тільки творчості, але й самого життя Шопена. І звідси, з посеред смертельних скарг умираючої людини, цей несподіваний страх. Ледве що пам'ятаю іще, як співають на батьківщині. Тут ми виразно бачимо один із найважливіших виявів суті мистецтва Шопена. Пам'ять про те, як співають на вітчизні, є основою його існування як людини і як митця. Ті прості співанки, що він їх іще в Шафарії занотував, є хлібом його життя. Недарма ж це гірке визнання стоїть поруч двох розпачливих запитань про мистецтво і змарноване серце.
як часто митцеві під кінець життя видається невартим усе, що він створив. І розпач охоплює його, коли він оглядається на короткий чи довгий життєвий шлях і бачить на ньому лише прах і марну суєту. Страшний цей смертельний розпач конаючих, жахливий цей кривавий піт, яким вони обливаються під сінню олив. І відчуття, що все їхнє пожертвування – життя, бо життя митця завжди є жертвою. І пожертвування даремне. Тим-то цей знак запитання, поставлений Шопеном над усім його мистецтвом, так нас вражає. Але де запропастилося моє мистецтво? Хотілося б сказати пану Фредерікові, тоді, понад 100 років тому, що воно не запропастилося, що існує, живе і є живодайним джерелом для стількох людей на цілім світі. І гірко нам, що він сидить он там, в чужому гарному місті, при столику лікаря Ліщинського, і хоча на одну мить може засумніватися у безсумнівній вартості свого творчого скарбу. А де я змарнував своє серце? Тут наші втішання були б штучні. Не підлягає сумніву, що серце він змарнував. Але з того болю, з того спілкування з нерозуміючою його жінкою, із змішаних почуттів до Марії, Дельфіни, Аврори, Соланж, які призвели до бездомності і трагічного оклику «Самотній, самотній, самотній», народилося його мистецтво. З народного джерела і з болю. Але якби ми могли перенестися до Едінбурга, повернутися до того дня, 30 жовтня, холоднуватого вже, і схилитися над столиком, на якому він пише листа, і сказати йому: «Пане Фредеріку, весь народ з вами». Він міг би слушно відповісти на це: «Народ мені не потрібний. Мені потрібні 2 люблячі жіночі руки на моїй голові». І ми замовкли б. Бо цього цілий народ дати не може. Так закінчується цей відчайдушний вояж. Шопен тепер тішить іще себе сподіванням, що в Парижі може ще прийде до себе. Але хвороба з'їдає його. 23 листопада він покидає Лондон, 24-го прибуває в Париж. Перед тим писав до Гжимали: «Звели в п'ятницю купити букет фіалок, щоб пахло у вітальні, щоб, повернувшись, я відчув іще в себе трохи поезії, проходячи через кімнату в спальню, де, напевне, зляжу надовго. Аби мені тільки легше відітхнути, почути, що говорять люди, і побачити кілька дружніх облич», пише Шопен до Дерозьє. Так, тепер він уже забув, що називав бідолашку свинею, що риється в моєму городчику. Вона стає для нього символом людей, які померли або ж такі далекі, ніби їх уже і в живих немає. Сумно. Останні місяці життя Шопена в Парижі, після повернення з Лондона, це ніби просвітлення й апофеоз, коли згасаюче життя висвітлювало остаточною барвою не тільки свій початок, як каже Норвід у своєму безсмертному вірші, але й увесь його зміст, всю творчість Шопена. Невеличка квартира на Орлеанській площі набула надзвичайного значення, возвеличуючи його мешканця, ще за життя
створюючи з нього і справжній міф, і монумент. І разом з тим загадковий образ людини, що страждає і бореться зі смертю. «А він може іще давати трохи уроків», – відзначає мадам Віардо. «А в кращі дні навіть буває веселий. Сам грати не в силах. Але, як це у нього віддавна узвичайно, велить грати в себе своїм учням. Є в нього кілька блискучих учениць. Вони оточують його увагою, їх часто можна застати у нього в квартирі. Вірний, чудовий Делакруа часто відвідує його і, на наше щастя, описує ці відвідини у щоденнику. 29 січня 1849. Увечері пішов відвідати Шопена. Пробув у нього аж до 10-ї. Чудова людина. Ми говорили про Жорж Санд, про цю дивну істоту, про цю мішанину достоїнств і вад. Ішлося про її щоденники. Він сказав мені, що не міг би написати чогось подібного. Вона забувала про все. Бувають у неї моменти розумового пробудження, але вона незабаром знову забувається. Я сказав йому, що, на мою думку, у неї буде нещаслива старість. Він гадає, що ні. Вона не зазнає докорів сумління з приводу того, чим докоряють її друзі. У неї міцне здоров'я, яке збережеться надовго. Єдине, що могло б її глибоко вразити, це падіння Моріса. Над ложем умираючого музики знову майнула тінь Лукреції. Але в цьому моменті прояснення Шопен не затаює в серці образи. У всьому тому, що він говорить про неї, а Делакруа повторює нам, немає вже недавньої гіркоти. Він ясно бачить при тому контури її характеру і розуміє, що інакше не могло й бути. Спокій, із яким він споглядає своє життя, є майже щастям. Кінець життя увиразнив те, що було його початком і його подальшим змістом. Шопен розумів не тільки себе. Він, егоїст, починав розуміти інших. Він уже добре бачив, у чому полягає велич таланту і характеру Делакруа. «Ти радуватимешся своїм талантом у певного роду безпечному сховищі, що вартіше гарячкової гонитви за славою». Ангели, що оточували Шопена тієї останньої весни, були музичними ангелами. Знову записи Делакруа. 30 березня. Бачив у Шопена ввечері чарівну мадам Потоцьку. Чув її двічі. Мабуть, нічого досконалішого я не чував. Бачив мадам Калержі. Грала не дуже симпатично, зате вона дуже гарна, коли граючи підносить очі вгору, подібно до Магдалини Гвідо Рені чи Рубенса. Отож, в один вечір можна було зустріти біля хворого музики двох найчарівніших жінок Європи, котрі своєю вродою і талантом сповнювали ентузіазмом такі величини, як Шопен, Гейне, Делакруа, Деларош, Красінський, Готьє, Норвід. Автор цієї книги знав іще людей, котрі чули мадам Калержі, яка грала Шопена. Це було незабутнє явище. Самою своєю появою вона зворушувала публіку. Світла блондинка з прибалтійських альбіносів завжди до старості вбрана у біле. До найкращих учениць Шопена належала також Марцеліна Чарторийська, а Потоцька чарує своїм голосом. 11 квітня Делакруа пише: «Знову бачив мадам Потоцьку в Шопена. Знову цей захоплюючий голос справив на мене враження». 14 квітня
Увечері знову в Шопена. Застав його дуже ослабленим, ледве дихав. Згодом мій візит оживив його. Він сказав мені, що найбільшим його стражданням є скука. Через страждання, занотовував художник кількома днями раніше, він нічим не цікавиться і вже найменше роботою. Я спитався його, чи не зазнавав він раніше того відчуття нестерпної порожнечі, яке відчуваю часом я. Він відповів мені, що раніше він міг зайнятися будь-чим. Найглупіше заняття займає час і віддаляє усі ці химери. Інша річ – горе. Справжнє. І ще раз, 22 квітня. По обіді пішов до Шопена. Чудової людини і серцем, і можна було б цього і не повторювати розумом. Говорив він мені про наших спільних знайомих. Отже, не потрібні йому Дельфіна, Калержі, Марцеліна, їхня надзвичайна краса, вишуканість і непересічні таланти. Весь час повертався він у думці до спільних знайомих, до тієї смаглявої, низької, дещо тілистої жінки, яку знало все Бері і переслідувала на той час як революціонерку. У травні настає велика криза. Спалення частини рукописів. Щодо інших, Шопен чітко розпорядився, щоб вони не друкувалися. Повторював це він і перед самою смертю. Цієї волі не було дотримано. На превелике обурення княгині Марцеліни гжимали Августа Лео. Та незважаючи на це, правильно зробили, що здійснили посмертне видання рукописів Шопена. Інша річ, що Фонтана зробив з цими творами, пригладжував їх, надавав їм назви. Фантазія експромт. Без усякої системи механічно групував їх у частини, які пора б уже було роз'єднати в нових виданнях. Дав фантастичну нумерацію опусам, від чого складається враження, що перші, майже дитячі композиції є останніми творами Шопена. Певне, на ту весну, коли він іще жив на Орлеанській площі і бував веселий, припадає остання творча спроба композитора. Ота хвороблива мазурка фа мінор, яку вірний Франшоме переписав із нерозбірливої чернетки, яка зворушує нас і радує. Вона тривожна, і навіть більше, ніж інші шопенові твори останнього періоду, мандрує з однієї тональності в іншу, не в силі дати собі раду, як і сам хворий композитор. Цей твір був закінченням довгого разка мазурок, який Шопен компонував протягом усього свого життя, від ранньої молодості до останніх днів. У мазурках найвиразніше і найдужче зосередилися і сконденсувалися ті елементи народної музики, які Шопен вивіз з батьківщини. Все те, що він зумів створити з цих елементів, як зумів їх приголубити, опромінити своєю усмішкою, розмалювати своєю великою музичною ерудицією і прикрасити своєю скромністю. Мабуть, саме мазурки мав на увазі Норвід, коли писав у своєму некролозі. Умів він найтрудніше завдання мистецтва розв'язувати з таємничою легкістю, бо вмів збирати польові квіти, не струсивши з них ні роси, ні найлегшого пуху. І вмів осяяно мистецтвом ідеалу перетворити їх у зірки, в метеори. Я сказав би, комети, що світять цілій Європі. Розсіяні на полях сльози польського народу зібралися в діадемі людства, перетворившись на діамант краси і кришталі особливої гармонії. Це найвище, що може вчинити митець. І це вчинив Фредерік Шопен.
Навіть якщо б нас дратував патетичний стиль Норвіда, то все одно нас бере подив. З якою надзвичайною влучністю зумів цей молодий чоловік оцінити значення мистецтва Шопена в цілому, як мистецтва національного. У книзі Ліста, яку я тут потроху захищаю, є гарне місце, що стосується мазурок. Шопен зумів видобути оту незнану досі поетичну ноту, яка ледве окреслена в оригінальних темах мазурок, істинно народних, зберігаючи їхній ритм, облагороджуючи їх мелодію, він збільшив пропорції, вставив у них оті гармонійні півтіні, такі ж нові, як і теми, яким вони правлять за тло. Аби змалювати в тих картинах, які він любив, звичайно, називати нам станковим живописом, безліч почуттів, що хвилюють серця під час танцю. Особливо в тих довгих паузах, коли танцюристові по праву належить місце при нерозлучній партнерші. Отже, Ліст бачить у мазурках Шопена щось подібне до малюнків у стилі Норблена, в яких відтворено найрізноманітніші типи польського народу. Але значення мазурок значно ширше і глибше. Вони сягають далі в саму суть народності. Вони є еманацією страждань і радості, відгомоном вічного болю, прикутого до землі селянина. Вони насичені змістом нашого міського побуту з часів Шопена. В них найяскравіше відбувається те, як співають на батьківщині. Все, що виніс Шопен з рідного краю, відголос дожинок у шафарнії і звучання однострунної басолі, слова веселі й сумні, все це відлунює в мазурках. Кохановський у своїх «Купальських ночах» перший явив народу поезію. В музиці це зробив Шопен. Це явлення народу поезії відбувалося у процесі мистецького освоєння, фільтрування крізь яскраво-індивідуальну психіку Шопена майстерного філігранного шліфування. Останні його мазурки – це поеми, які нічим, хіба що розмірами, не поступаються четвертій баладі, баркаролі, полонезу фантазії. Мазурки до дієз мінор, опус 50, номер 3, до мінор, опус 56, номер 3, ля мінор, опус 59, номер 1, фа дієз мінор, опус 59, номер 3, з пригарною піднесеною кодою, в якій мінорна мазурка переходить в урочистий полонез, це великі, хоч налічують і невелику кількість тактів, твори, що належать до найвизначніших речей композитора. «Я ніколи не обманювався», – писав про мазурки Шопена Станіслав Монюшко, «скромною назвою «Мазурка», даною глибокій думці поеми, затиснутій в кілька тактів музики». Тож не дивно, що, прощаючись із своєю творчістю, стулюючи книгу своїх композицій, Шопен наче застібкою замикає її мазуркою. Бо з одного боку, він, як то звичайно буває у туберкульозників, снував плани на далеке і близьке майбутнє, опоряджував помешкання, мріяв про далекі подорожі. З другого, усвідомлював безнадійність свого стану і цілковитого творчого виснаження. «Моя публічна діяльність закінчена», – сказав він ще у квітні 1848 року, прощаючись із Станіславом Козьм'яном. Отож, треба думати, що написання тієї мазурки і фа-мінор було моментом болісного прощання з величезним світом, який він створив, і який тепер
закривався перед ним, відокремлювався і ставав недосяжним. Я припускаю, що стан Шопена в останній рік життя нагадував ті дні Кароля Шимановського, якого я тоді міг спостерігати зблизька, коли хвороба, залишаючи недоторканими його розум і вразливість, цілковито відібрала в нього здатність творити. Хоч як він силкувався і мучився, але не приходило йому тоді в голову жодна думка. Мабуть, оті в'ялість, творче безсилля, такі виразні у Шимановського влітку 1936 року, коли він майже цілими днями лежав у постелі на квартирі своєї сестри у Варшаві, спричиняла у Шопена та страшна нездоланна нудота, про яку він говорив Делакруа під час їхніх вечірніх розмов. На літо Шопен перебирається в село, у Шайо, що знаходилося тоді за межами міста. Його фінансове становище було безнадійне. Видатки на його літнє помешкання частково покривала госпожа Обрєзкова, російська приятелька Шопена. Міс Стірлінг також старалася запобігти його катастрофічному становищу. Цю справу взяли у свої руки благородні чужоземці. Не чути було, щоб Шопенові помагали Чарторийські чи княгиня Марцеліна, або ж Дельфіна, котра мала 100 тисяч франків ренти, крім того, що їй приносили українські маєтки, куди Зигмунд Красінський виїздив на спеціальні інспекції, аби пропильнувати за управляючими і повіреними та спонукати їх до посилення визиску панщизняних селян. Те літо в Шайо було вже повільним конанням. Як то, звичайно, буває у таких випадках, навколо помираючої людини, що до кінця тримається мужньо і з почуттям цілковитої відповідальності, пов'язаної з цим моментом, справи величні Ніції змішуються в єдиній круговерті. Дрібні інтересики тих, що залишаються жити, важливіші для них, ніж трагедія, з якою вони залишають помираючого сам на сам. Трагедія помирання в самотності. Коли Шопен дотягувався до одного з п'яти вікон своєї кімнати, він бачив увесь Париж. Приблизно той самий вид, який відкривається перед нами зараз із тераси палацу Шайо. «Сиджу у вітальні, із п'яти вікон споглядаю весь Париж», пише Шопен до сестри. «Вежі, Тюйльрі, Палату депутатів, Сен-Жермен, Лаксеруа, Сент-Етьєн-Дюмон, Нотр-Дам, Пантеон, Сен-Сюльпіс, Віль-де-Грас, будинок інвалідів і суцільні сади між ними». Приблизно такий самий вид, який оглядає Растіньяк із цвинтаря Пер-Лашес, поховавши батька Горіо. Якщо Растіньяк сказав собі: «А тепер поборемося», то зараз Шопен мав би відчувати те, що інший герой Бальзака, споглядаючи змінене тюремне подвір'я – Люсьєн де Рюбампре. Поборолися, і ось тепер весь Париж видавався йому як змінена тюрма. Зазнав він усього в цьому місті – слави, кохання, успіху, оманливого блиску та розчарувань. І все оберталося йому в прах. Не залишалося нічого. І в такі моменти відчаю навіть виникало питання: а моє мистецтво, де воно запропастилося? Місто, що розкинулося перед ним, торжествувало. Йому жити, розквітати, рости, хорошіти, а він невблаганно згасав. Але ж він мусив розуміти, що краса цього міста, його тріумф, складалися з тисяч
життів таких, як він, людей. Зливалися в одне їхня праця, творчість, визрівали задуми й ідеї, а в іпостасі цього міста тріумфувала людина. І, може, в тому виді з п'яти вікон, що й нас сьогодні так зворушує, в сіруватому серпанку, з якого виринають пам'ятники людських життів і стремлінь, знаходив Шопен втіху. Всі ті почуття, яких він тут зазнав, не йшли прахом. Ні, вони увиразнювалися в кольорах і барвах, в образах і пейзажах, і залишалися занурені в життя прекрасного міста. Мусили бути в Шопена хвилини, коли він вірив, що мистецтво його не запропастилося, а широкою рікою вливається в океан людського життя. І в цьому чудовому місті, і в далекій улюбленій вітчизні, і врешті на цілому світі. І тоді Шопен піднімався над прахом змагань, прахом любовних захоплень, прахом своїх щоденних бід, ставав вічним митцем, і його риси набували краси. В такий момент у величі античної краси бачить його Норвід. Сестра композитора сиділа поруч із ним, дивовижно схожа на нього у профіль. Він, а у тіні глибокого ліжка із занавісками, опертий на подушки і закутаний шарфом, був дуже гарний. Як завжди у повсякденному житті, якоюсь викінченістю, монументальним обрисом. Ось така істинно величава пластичність жестів була в Шопена, коли і де б я його не зустрічав. Сестра композитора. Отож, знову Людвіка біля нього. У 1849 році нелегко було вибратися з країни, на якій тяжіла рука Миколи І. Подорож Каласанти, котрий невдовзі повернувся додому, Людвіки й малої Людвічки, в майбутньому Цехомської, видно, коштувала немало. А сподіватися на те, що Фредерікові стане краще і він легко заробить, щоб віддати гроші тому, хто позичить, не доводилося. Він був голий настільки, що півроку тому мати вислала йому з Варшави 1200 франків. Обіцяла при тому постійну допомогу надалі. Серед тих романтичних ангелів з'явилася постать із справжньої крові й плоті – енергійна, мудра Людвіка. Вона, як перша вставляла його пальчики на клавіші піаніно, приїхала тепер, щоб закрити йому очі. Вона зрозуміла це, як тільки побачила брата. Люди здавна звикли вважати Шопена слабосилим, але цього разу справа була серйозна. Наближалася трагічна розв'язка. Навколо Шопена снується сітка інтриг, і надокучливі дрібні історії кружляють набридливим роєм, наче мухи над головою помираючого лева. Якась дивна історія з величезною сумою грошей, переданою міс Стірлінг консьєржці на Орлеанській площі, які потім пропали і були знайдені за допомогою ясновидця сомнамбула Алексиса. Сам Шопен не дуже вірить в ці чуда. «Є там серце, але й демонстративність», – говорить він про Джейн Стірлінг. «Демонстративність з розрахунку?» Ніколи не відомо, скільки ті ангели, що схиляються над смертними одрами геніїв, а потім у глибокій жалобі крокують за гробами, мають у собі серця, а скільки розрахунку, демонстративності, як каже Шопен, показного вболівання й бажання увічнити свою відданість. Раптом, у середині літа,
в розпал епідемії холери, що шаленіє в Парижі, поглинаючи такі жертви, як старий Калькбреннер і співачка Каталані, котра подарувала 10-річному Шопенові годинника, з'являються тут Соланж з чоловіком та другою донькою і мамкою-годувальницею. Цей факт гнівить і дратує Шопена. Одначе він не здогадується про причини їхнього приїзду. Ми можемо здогадуватися. Клезанже шукає заробітків, як лис, що нюшкує за курами. То він вибирався до Лондона, від чого делікатно відрадив його Шопен, то до Петербурга за допомогою госпожі Обрєзкової, але його туди не пустили. Тепер прибився він до Парижа, запрагнувши іншої поживи. Чигає на смерть Шопена. Йому навіть не вистачає терпіння дочекатися її. Відомо, що при живому іще Шопенові він створив модель його надгробного пам'ятника. Один з французьких письменників із замилуванням говорить про почуття скульптора до Шопена, які спонукали його до передчасних старань. Міс Стірлінг знала його краще, і вона твердить, що Клезанже ненавидів Шопена. Вже через кілька днів після його смерті він показує Ежену де Лакруа модель пам'ятника. Соланж переконує художника в тому, що це шедевр. Клезанже таки допильнував свого інтересу. Під час спорудження пам'ятника відбувалися сцени, що нагадували чвари в Ноані. Але пам'ятник стоїть донині. І лише завдяки йому ми знаємо щось про Клезанже. Він спік свою печеню при похоронних свічках. Літо було жарке. Всі роз'їхалися з Парижа. Втікали від спеки й епідемії. Помираючий потів за тяжкими занавісками свого ложа. У нього опухали ступні. Я застав його одягненим, але напівлежачим у ліжку, розповідає Норвід. З набряклими ногами, що одразу можна було помітити, хоч на них були шкарпетки й черевики. Мадемуазель Роз'є також була біля моря. Вона завжди схилялася перед мадам Санди, трохи побоювалась її, але вона вирішила діяти. Напевне, за її ініціативою її приятелька мадам Грі де Безелен звернулася з листом до Жорж Санд в Ноан, повідомляючи її про дуже важкий стан здоров'я Шопена. «Мені здається, – говорить вона в цьому листі, – що якби закінчилися його тяжкі страждання, а ви, не відаючи про це, не втішили б його знаком своєї уваги, це було б дуже прикро для вас». Цей лист мадам Грі де Безелін викликав вилив почуттів зворотною поштою. Величезний лист мадам Санд, який красномовно свідчив про те, що слова заміняли її почуття, і вона рядилася в них як у шати, як у свої шаровари. Шанувальники мадам Санд мають дуже багато аргументів на її захист, і то слушних. Деякі з них ми наводили вже, але відповідь на лист мадам Безелін є зразком підступності, злої волі, суперечливих запевнень і фальсифікованих описів. Рано чи пізно поїздки до Парижа мусили припинитися в міру того, як кінчалися мої кошти, а приїзди мого друга на село в міру того, як підупадав він на силі. Я постійно тремтіла за нього, коли він знаходився далеко від відомих лікарів і в місцевості, яка йому не подобалася. Він не приховував цього, бо покидав нас в перші дні осені, а повертався якнайпізніше, на початку літа. Бідна романістка суперечить сама собі на кожному кроці. Не вона володіє словами, а вони нею.
Це не залежало ні від нього, ні від мене, ні від інших, оскільки інші нас порізнили. Коли ж не залежало від інших, то як же вони могли порізнити? Одначе захід мадам Безелен робить своє. Жорж Санд пише листа до Людвіки і посилає його через мадемуазель Роз'є. На цей лист вона не дістає відповіді. Маленька драма розігралася в Шайо між Шопеном, Людвікою, посланицею від мадемуазель Роз'є і тінню Аврори. Ми не знаємо подробиць цієї драматичної сцени. Мадам Санд писала до Людвіки: «Пам'ять про мене, очевидно, заплямована у твоєму серці, але мені здається, що я не заслужила всього того, що вистраждала». Всі вони страждали незаслужено. І в тому стражданні замкнулися перед нашим оком. Ми ніколи не знатимемо, що вони відчували насправді. Може, це і на краще. Біля ложа помираючого сплітаються його життєві шляхи. І як у надто прямолінійно скомпонованому романі, під самий кінець повторюються мотиви початку. Майже останній лист Шопена адресований знову до Титуса. Можна легко уявити собі, чим була для змученого хворобою Фредеріка одержана за кілька тижнів до смерті звістка про те, що улюблений друг молодості наближається до французького кордону і прагне побачити його, Фредеріка. Побачити? Навіщо? Ти мав би кілька годин скуки і розчарування у переміжку з кількома годинами радості і поштивих спогадів. Він уже надто хворий, щоб відчувати радість. Боїться цієї зустрічі, під час якої він ще більше усвідомив би свою немічність. «А я хотів би, – мовить він далі, – щоб час, який ми проведемо разом, був би часом повного щастя. Твій назавжди, Фредерік». Не дано нам знати на землі повного щастя. Бо хто хоч раз побував на небі, не зазнав його також і Шопен. Але з іменем Титуса, з його листом, ожило стільки давніх картин. Добре, що вони не зустрілися. Вмираючий і ослаблений, роздратований і перемінений, позбавлений чару і творчої снаги, Фредерік з Титусом Гречкосієм, товстим, одруженим, багатодітним, дбайливим хазяїном бурякових плантацій і цукрозаводчиком, на чому мав уже такий зиск, що міг поїхати влітку до Карлсбада прополоскати печінку, а потім до моря в Остенде. Обидва вони були б розчаровані. Але від листа, від слів Титуса, повіяло давніми часами. І багато чого пригадалося тоді Шопенові. І оті варшавські весни, і оті безконечні взаємні проводжання по краківському передмістю, і та срібляста береза перед вікнами будинку, яка так довго не могла вийти йому з голови. А потім забулась, стерлась у пам'яті геть чисто. І раптом розпустилася під стелею душного помешкання в Шайо. Виросла зі слів листа друга. Зашелестіла листям. Польська, звичайно, пам'ятна береза. І пригадувалася дівчина, провінціальна акторка, котра, гарно до лиця убрана, співала на його майже дитячому концерті. О, яким же все це здавалося давнім, і смішним, і наївним. Таким дуже любим. І сміявся Шопен, і, напевне, заплакав, якщо нікого не було в кімнаті, якщо тієї жаркої ночі не було коло нього сиділки.
блідий образ Констанції змішався із запахом березових листків. І на Шопена повіяло молодістю і Варшавою. Твій назавжди Фредерік. Існує багато описів кончини Шопена, і всі вони, звичайно, не відповідають один одному. Пафос, який намагаються виразити випадкові письменники, перевищує їхні сили. А поза тим, дивовижно, як люди нічого не знають, говорить Бальзак. Як люди по-різному бачать найдріб'язковіші і найважливіші події. І завжди висвітлюють їх так, як кому вигідно, прагнучи висунути свою персону на перший план і старанно приховати корисливі мотиви, що спонукали того чи іншого до писання і підтасування фактів. Є багато суперечностей в описах останніх днів Шопена. І з приводу цих подробиць точилися довготривалі суперечки. Чи вмер він на руках у Гутмана? Чи цілував свого учня? Чи велів спалити свої останні недруковані твори? Чи була при смертному одрі Соланж? Чи співала Дельфіна помираючому? Що співала? Одне начебто вірно, що Дельфіна відвідала помираючого. Була в нього 15 жовтня у новому помешканні на Вандомській площі, куди Шопен переїхав на початку місяця. І що на його прохання співала. Делакруа сказав, що чогось досконалішого за її спів він не чув у своєму житті. Як це добре, що над усім смутком цієї смерті і дріб'язковісті людей, які оточували помираючого, здійнявся спів жінки, життя котрої було суцільним дисонансом. Це була велика артистка, якій проте судилося стати гранд-дамою і прекрасною жінкою, прекрасний талант якої погубило її світське становище. Я гадаю, що вершиною життя цієї жінки став той момент, коли вона співала гімн Божій Матері Страделлі, який, за легендою, мав цілющу силу. Співала помираючому колишньому коханцеві, великому митцеві, велич котрого вона зуміла поцінувати. В цей момент пані Дельфіна ніби вийшла за межі свого існування, стала символом, виявом чинників дужчих і важливіших за її дисонуюче життя. Про агонію Шопена розповідають багато людей, котрим не дуже-то можна довіряти. Став знаменитим великий лист ксьонза Олександра Єловіцького до Ксавери Грохольської, ретельно вилизаний як літографія, і з фальсифікованою датою 21 жовтня. Зварганити за 3 дні після смерті друга такий трудомісткий витвір навряд чи можна було б. Цей лист, одразу призначений для друку, мав на меті використати ім'я Шопена для церкви і зворушити сумління грішників описом навертання великого музики в лоно релігії та змалювання його взірцевої смерті. Досить поглянути на зображення ксьонза Єловіцького, нагадує воно сумнозвісного в часи міжвоєнного 20-річчя ксьонза Орочевського, щоб перейнятися глибоким сумнівом щодо щирості його опису. Примітка. Існує звіт ксьонза Єловіцького про аудієнцію у папи Римського, який затвердженням Тадеуша Глінського є цілковитою фальсифікацією і викликав у свій час обурення духовенства. З другого боку, коли візьмемо інформацію мадам Віардо Гарсія, жовчну, так само як і тенденційну, основану на відомостях, узятих з других і третіх рук,
то наші сумніви будуть не менші. А якщо лист Єловіцького можна вважати за патетичну, хоч і прикру мазню, то те, що говорить Поліна, попросту бабська балаканина. А бідний хлопець помер, замучений ксьондзами, котрі силою змушували його цілувати реліквії протягом 6 годин, аж до останнього подиху, в оточенні багатьох людей, знайомих і незнайомих, які приходили ридати біля його узголов'я. Щоправда, була при ньому його сестра, але бідна жінка була надто поглинута власним болем, щоб думати про вигнання на хаб. Всі паризькі великі дами вважали своїм обов'язком зімліти в його кімнаті, де товклися також художники, що поспіхом накидали ескізи. Один дагеротипіст навіть хотів присунути ліжко до вікна, щоб сонячне світло падало на вмираючого. Тоді милий Гутман, обурившись, виставив тих месьє за двері. Незадовго до смерті він попросив мадам Потоцьку, щоб вона йому заспівала псалом Марцелло. У цьому листі, зауважте, призначеному для інформування мадам Санд, прозирає досада, що це не вона, Поліна, співала при помираючому, а якась там вельможна дама. Зате мадам Віардо Гарсія співала на похоронах Шопена реквієм Моцарта, заломивши за це, разом з іншими артистами, добрячу суму – 2000 франків. Повідомив про це Гжимала банкірові Лео, зазначаючи, що робить це для характеристики нашої епохи. Недавно виявлений лист Гжимали до Августа Лео містить немало нових подробиць з подій довкола кончини Шопена. Найцікавіше те, що Гжимала підтверджує зізнання Гутмана, які так різко заперечувала родина Шопена. «Помер, – говорить Гжимала, – цілуючи Гутмана і намагаючись обняти мадам Клезанже. Отже, і Соланж була біля смертного одра Фредеріка. Чи дуже плакала? Її чоловік уже виліпив надгробний пам'ятничок. А вона? Чи усвідомлювала, яку вона відіграла роль у житті композитора? Чи розуміла вона все те, чого багато біографів Шопена не хотіли чи не могли збагнути? Після смерті Фредеріка вона піде дивним шляхом. Стане однією з найкрасивіших дам напівсвіту часів імперії і провадитиме спосіб життя, який, звичайно, провадять жінки, котрі, за словами Муроа, мають дуже велику красу і досить скромну цноту. Усе те, що за свідченнями очевидців було з Шопеном і навколо нього перед самою його смертю, насправді відбувалося протягом довгих днів його тяжкої агонії. Те, що Шопена в цей час оточувало стільки людей, що багато з них залишили спогади з тих днів, що відлуння цих страждань і цієї смерті розходилося так широко, показує, яке значення мала ця людина не лише для друзів, але й для широкої громадськості. Його велич як композитора недооцінювали. Тоді ще не можна було визначити властивого йому місця. Але Шопен – людина, повинен був справляти надзвичайне враження і покоряти кожного, хто з ним зустрічався. Розчарований, дивакуватий, замкнутий та егоїстичний, він, одначе, мав так багато достоїнств, чару, що прикривав цим усі свої недоліки і прихиляв до себе людські серця. Хесік у своїй монографії про Шопена наводить іще одну дуже правдоподібну фінальну сцену, певне основану на повідомленні Карла Гаварда,
брата улюбленої учениці Шопена Елізи Гавард, який присвячено Колискову. Реляція Гаварда найбільш твереза і конкретна з-поміж усіх інших. Разом з тим, він щирий, без фальшивого пафосу. Гавард засвідчує, що чув, як співала Дельфіна, але не знає, що саме співала, бо був надто зворушений, щоб думати про те. Ця розповідь ніби конкретизує перед нами цю велику драматичну сцену, яку може аранжувати лише саме життя. Раз у раз усім здавалося, що вже кінчаються його муки, що за хвилину він уже перестане стогнати. Так минула година. Нарешті страждання припинилися. Дихання стало спокійніше, настільки спокійне, що думалося, це вже кінець. Тоді лікар Гвіє, який разом з іншим лікарем не відходив від ліжка, взявши запалену свічку, майже доторкнувся нею до почорнілого обличчя хворого і, уважно придивившись до нього, повідомив присутнім, що розум і мозок уже не діють. І все ж таки він помилився. Помилився і цього разу, бо коли він запитався в Шопена, чи дуже йому тяжко, той почув коротку, але свідому відповідь – уже ні. Тоді всі, що були в кімнаті, впали на коліна, і кожен пригадував собі Шопена, яким він його знав. А перед його очима швидко-швидко проносилися картини його життя. Бачив себе маленьким у Казімєрському палаці, коли він тупцяв босими ніжками по коридорах і волав «Мамо, мамо!». Пані Ерскін говорила, що до кінця життя вона не забуде цих пронизливих окликів. Потім майнув батько, і Живний, і Ельснер. Побачив Титуса на Краківському передмісті, і Гладковська співала арію із опери «Жінка з озера». А потім щораз бистріше, наче в калейдоскопі, проскакували уривки речень, музики, Ноан і Лукреція, холодна вода річки, в якій вона казала йому купатися, і нарешті світловолоса голова Соланж. Лише на мить майнула в нагромадженні розпачливих образів. А потім усе закрутилося, заграло і перетворилося на густу пурпурову імлу, яка почала оточувати його з усіх боків. Далі цей червоний туман збліднув, став рожевий і наче прозорий. І йому було щораз холодніше. Нарешті всі барви і звуки щезли, а рожевий туман звільно перейшов в один суцільний блакитний тон, якого він шукав протягом усього життя. А нам здавалося, що ми знали Фредеріка Шопена. Одразу ж після цієї смерті, ще вночі, княгиня Марцеліна писала до Єнжиєвича своїм жорстким невправним стилем. «Наш бідний друг скінчив життя. Дуже він страждав, поки дійшов до цієї останньої хвилини, але терпів з терпеливістю і ангельським смиренням. Дружина ваша доглядала його у якнайкращий спосіб. Бог дає їй величезні фізичні і моральні сили. Вона попросила мене сповістити вам, що через кілька днів напише з усіма подробицями. Просить вона, аби ви не турбувалися про неї. Друзі Шопена будуть допомагати їй залагодити справи, а що стосується дороги, то вона каже, що зможе сама приїхати. Я не маю сили, щоб писати далі, але серце велить мені сказати вам, що я сумлінно виконаю дану вам і помираючому другові обіцянку, і що займуся вашою дружиною, якби це була моя рідна сестра. Прошу прийняти вираз щирого пошанування».
і щоб пан Калясанти не забув, від кого цей лист, підписалася Марцеліна Чарторийська, уроджена Радзівіл. А Людвіка спроможна була написати лише такі слова: «О мій найдорожчий, уже його немає. Я здорова, і Людка також. Обіймаю вас у душі. Пам'ятаю про матір та Ізабеллу. Ад'ю». Його вже справді немає. Але залишилося його мистецтво. Воно існує, живе і, можна сказати, розвивається. Воно вростає в життя народу щораз більше і глибше. І ми щоразу відкриваємо в ньому нові скарби. І щораз більше потребуємо його. Ця музика живе з нами і бореться разом з нами. Вона постала райдужним мостом між Польщею і світом. Вона є оздобою і багатством цього світу, і освітлює та пояснює його, як і кожне велике мистецтво. А мистецтво Шопена – це найбільше наше мистецтво. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису та друку Українського товариства сліпих. Читала Галина Шумська, звукорежисер Вікторія Мариниченко. Київ, 1999 рік.